Якщо ви мені скажете, у якому словнику синонімів ви побачили слово «конфлікт» як синонім до «війна», то ви мене переможете. Але мене як філолога перемогти не так просто. Тому, шановна пані, свого часу Конфуцій сказав таку класну річ. Якщо ви щось неправильно називаєте, то ви неправильно робите. Якщо ви щось неправильно робите, ви опиняєтеся в хаосі. Чи не здається вам, що ви зумисне творите цей контрольований хаос, заганяючи країну в абсолютну безвихідь і сплутуючи поняття? Тепер, як доктор філологічних наук, кажу вам, що основна функція мови – це функція точної номінації. Україні вбито 13 тисяч воїнів. Ви називаєте це конфліктом? Конфлікт може бути у вашій родині. Конфлікт у мене може бути з сусідом за земельну ділянку. Конфлікт може у мене бути із коліжанкою. А у нас війна, національно-визвольна війна, яку ми провадимо з москалями від 1169 року. Якщо ваша свідомість історична до такої міри слабка, що ви цього не усвідомлюєте, то я рекомендую вам обкластися історичними книжками і прочитати позицію генерала Шухевича, головнокомандувача, який воював одночасно з німцями, з москалями і з поляками. І ніколи у його лексиконі не було слова «перемир'я», а було слово «перемога» і слово «боротьба». Тому ми сьогодні завдяки Шухевичу, завдяки Бандері і перебуваємо в цій студії. Тому в нас є сьогодні добровольчі батальйони і тому в нас сьогодні ще є армія, бо ми стоїмо на плечах тих людей, які не вживали слово «мир» під час війни, а вживали слово «перемога». Бо ми можемо, бо ми сильна нація, бо ми ще не такі історичні водоспади витримували і витримали. І тепер витримуємо не завдяки вам, а всупереч вам. Тому що ви партія угодовців. Ви партія, яка заводить сюди російську владу, владу Путіна.